30 днів у стаціонарі психіатричної лікарні. Суд призначив Остапу Стахєву судово-психіатричну експертизу. Нагадаю, з 18 листопада лідер антивакцинаторів перебуває у СІЗО. Такий запобіжний захід йому обрав суд. Стахєва підозрюють у планах повалити конституційний лад України. За це йому загрожує до 10 років за ґратами. Аби вийти з ізолятора, Остапові Стахєву необхідно було внести заставу розміром майже 1 мільйон гривень. Вони сплатили заставу. Тобто це означає, що Стахів, підозрюваний Стахів, може вийти з слідчого ізолятора. Але це не стосується судово-психіатричної експертизи. Якщо медики визнають Остапа Стахєва осудним, то з психіатричної лікарні він вийде одразу на волю, бо за нього сплатили заставу. А поки підозрюваний може оскаржити рішення суду про призначення експертизи впродовж 5 днів. Ми подаємо апеляцію. Я вважаю, що в Україні СБУ може вже змінити вивіску на НКВД. Почалися репресії в 30-х роках. Закривали в психіатричних клініках. Зараз мене відправляють на стаціонар. Але зараз СБУ не має жодних доказів моєї вини. І вони зараз мене хочуть зробити неосудним.